Доброго дня! Сьогодні, 22 квітня, проводимо брифінг з питань роботи навчальних закладів в умовах карантину. Учасники брифінгу – міський голова Олександр Цибрій, виконуючий обов'язки начальника відділу освіти Уманської міської ради Ірина Олександрівна Миколенко, завідувач міським методичним кабінетом відділу освіти Уманської міської ради Інна Михайлівна Трохименко. Шановні умачани, мене під час карантину, як очільника міста, турбує ряд питань, які потребують роз'яснення для батьків. Перше питання – це організація дистанційного навчання учнів з виконанням навчальних планів у повному обсязі, організація дистанційної роботи та перевірки знань учнів, збереження здоров'я учнів. Навчальний рік буде завершено відповідно до структури, визначеної закладом загальної середньої освіти на початку навчального року, а також з урахуванням виконання календарно-тематичних планів, але не пізніше 1 липня, відповідно до частини 3 статті 10 Закону України про повну загальну середню освіту. Згідно з наказом відділу освіти Уманської міської ради від 11 червня 2019 року номер 61 про організацію освітнього процесу у 2019-20 навчальному році, навчальні заняття у другому семестрі завершуються 29 травня 2020 року. У поточному навчальному році із закладів загальної середньої освіти випускається 544 учні 11 класу та 730 учнів 9 класу. З метою запобігання поширення коронавірусної хвороби у 2019-20 році за рекомендацією Міністерства освіти і науки України не проводяться масові заходи із залученням учасників освітнього процесу, у тому числі освітні останні дзвоники та випускні вечори. Міська влада підтримує цю рекомендацію, щоб убезпечити уманчан. У 2019-20 навчальному році в закладах загальної середньої освіти навчається 8635 учнів, в закладах дошкільної освіти – 3154 вихованці. Працює в закладах освіти всього понад 2000 працівників, в тому числі 1160 педагогів. На даний час, в зв'язку з склавшуюся ситуацією, учні та вихованці перебувають на карантині вдома. Педагогічні працівники переведені на дистанційний режим роботи. Відповідно до листа Міністерства освіти і науки України, від 16.04.2020 року номер 1/9213 щодо проведення підсумкового оцінювання та організованого завершення 2019-2020 року у межах академічної автономії, а також відповідно до частин 3 та 4 статті 10 Закону України про повну загальну середню освіту, питання організації освітнього процесу, виконання освітньої програми, навчального плану є питанням внутрішнім кожного навчального закладу загальної середньої освіти, його педагогічної ради та завданням педагогічних працівників. З огляду на варіативність організації навчання з використанням технологій дистанційного навчання, Міністерство освіти і науки України рекомендує закладам загальної середньої освіти, по-перше, організувати освітній процес в умовах дистанційного навчання, у тому числі планування кількості та обсягу завдань та контрольних заходів з урахуванням принципу здоров'я збереження, запобігаючи емоційному, ментальному та фізичному перевантаженню учнів. Наступне, також організувати потрібно проведення окремих дистанційних консультацій для учнів, які в даний час хворіють або перебувають в режимі самоізоляції. Також одним із основних пунктів – це є укладення графіку дистанційних перевірочних робіт та усних опитувань з метою недопущення перевантаження учнів і раціонального використання часу. В умовах карантину вчителі надають допомогу учням та батькам у вирішенні питань дистанційного навчання шляхом використання технологій дистанційного навчання з урахуванням матеріально-технічних особистих можливостей як учителів та учнів, так і закладів освіти.
Для здійснення обміну навчального матеріалу застосовуються різноманітні електронні засоби, за допомогою яких організовуються спільноти в соціальних мережах, мобільних додатках. Матеріали насилаються електронною поштою на Viber, розміщуються на веб-сайті закладу загальної середньої освіти. Це, зокрема, відеоуроки, а також гіперпосилання на них. Для організації дистанційного навчання заклади загальної середньої освіти міста використовують електронні освітні платформи, зокрема Google Classroom, Мій клас. Окремі вчителі організовують дистанційне навчання через Zoom, Skype, Instagram. Із 06.04.2020 року учні 5-11 класів мають змогу переглянути телеуроки проєкту «Всеукраїнська школа» онлайн на українських телеканалах чи ютубі-каналі Міністерства освіти і науки. Заняття проводяться за календарними планами, складеними відповідно до навчальних програм Міністерства освіти. Адміністрація кожного із закладів освіти координує цю роботу. Підсумкове оцінювання, ми знаємо, що тематичне, це семестрове та річне, буде здійснюватися також за рекомендаціями вищезгаданого листа Міністерства освіти і науки України віддалено і з використанням цифрових технологій для всіх учнів. Включно з тими, що здобувають освіту за однією із індивідуальних форм. Це педагогічний патронат може бути, сімейна форма навчання чи екстернат. Підсумкова оцінка за семестр буде виставлятися з урахуванням результатів тематичного оцінювання, отриманих учнями під час дистанційного навчання та до його початку. Тобто, враховуючи і оцінку за перший семестр, а також до початку карантину. Враховуючи також оцінки практичних робіт з навчальних предметів природничого циклу, а також результатів оцінювання різних видів мовленнєвої діяльності учнів. Якщо з навчального предмета не передбачено тематичних підсумкових робіт, підсумкова оцінка може виставлятися за результатами поточного оцінювання. Учні, які не мають результатів поточного оцінювання з об'єктивних причин, а є багато таких випадків, моментів, то вони можуть бути оцінені за результатами проведення семестрової контрольної роботи. Річне оцінювання буде виставлятися з урахуванням результатів оцінювання за перший семестр вже звичайно, з урахуванням оцінювання за другий семестр цього навчального року. Відповідно до наказу Міністерства освіти і науки України від 30 березня цього року, номер 463, державна підсумкова атестація скасована. Тобто у 2019-20 навчальному році звільнено від проходження державної підсумкової атестації учнів, які завершують навчання, завершують здобуття початкової та базової загальної середньої освіти, тобто учнів 4 та 9 класів. Як зазначив генеральний директор Директорату вищої освіти Міністерства освіти і науки Олег Шароб, основна сесія зовнішнього незалежного оцінювання орієнтовно може розпочатися 25 червня 2020 року. Він також підкреслив, це орієнтовно, він також підкреслив, що незалежне оцінювання все-таки відбудеться, і інші вступні іспити з використанням технологій зовнішнього незалежного оцінювання дозволять не тільки забезпечити справедливий вступ, але й убезпечити вступників від скупчення у приймальних комісіях та на вступних іспитах, що дуже важливо в цьому році. Ну, якщо розпочнеться основна сесія зовнішнього незалежного оцінювання 25 червня, орієнтовно вона буде продовжуватися до 17 липня. Але разом з тим він наголосив, що ці терміни можуть бути змінені, якщо заборона на відвідування закладів освіти її здобувачами буде продовжена після 1 червня 2020 року.
Ні, наказом Міністерства освіти і науки України від 16 квітня цього року номер 525 скасовано проведення четвертого етапу всеукраїнських учнівських олімпіад з навчальних предметів. В цьому році наше місто мали представляти 5 учнів і здобувати для нас перемогу і прославляти наше місто. В закладах дошкільної освіти також не проводиться навчально-виховний процес. Педагогічні працівники переведені на дистанційну форму роботи. На даний час вони займаються організаційно-педагогічною, методичною роботою, а саме розробляють заняття, ігри, сценарії свят, розваг, виготовляють до них наочні матеріали та займаються самоосвітою. Звичайно, хотілося б усім, щоб в найближчий час запрацювали дошкільні заклади, тому що за спілкуванням засумували вже і діти, і дорослі. Тому сподіваємося, що ситуація покращиться і невдовзі заклади запрацюють на повну силу. Хочеться усім побажати сили, витримки і берегти наших дітей, себе, рідних. І будемо сподіватися, що у найближчий час ми повернемось до звичного режиму нашого життя.